Страбанг – автомобіль соціалістичної Німеччини. Одна з двох автомобільних марок, які узагалі існували в НДР. Трабі був невід'ємною частиною життя східних німців. І навіть через 25 років після падіння Берлінського муру трабі можна побачити на вулицях Німеччини. Der Trabant war für die Menschen Трабант давав людям можливість бути мобільними, адже в НДР також хотіли масово пересісти на автомобілі, коли цей процес почався в Західній Німеччині. Важливим фактором була простота виробництва автомобіля. Більшість мешканців Східної Німеччини мріяли про купівлю Трабанта. Сьогодні люди з усього світу виявляють інтерес до Трабанту. В Берліні туристам навіть пропонують послугу – проїхатися за кермом Трабі. Правда, щоб керувати цією автівкою із двоциліндровим двигуном, потрібні особливі навики. Це справжній виклик для туристів. Якщо ти вперше в житті сідаєш не за автоматику, а за кермо трабі, тоді це непросто. А так можна їздити без проблем. У Берліні є спеціальні екскурсії містом на трабі. Про всяк випадок туристи їздять групою. Маршрут пролягає повз найвизначніші місця Берліну, як East Side Gallery. До вражень від залишків Берлінського муру додається ейфорія від їзди автомобілем часів НДР та типові технічні проблеми. Гальма точно вироблені не в 2014 році. Усе хитається, чути шум двигуна, ще й запах автомобіля. У сучасних авто цього, на жаль, немає. Дуже відрізняється від звичайних автомобілів, до яких ми всі звикли. Як на мене, це класний досвід. Ми бачимо разючу різницю до нинішніх комфортних автівок. Перший трабі зійшов з конвейера 1958 року. Рами вироблені зі сталі, покриття з термореактивного пластику, суміші смоли та бавовни. Через це трабі отримав ще одне ім'я – пластиковий бомбардувальник. У 1964 році з'являється Трабант 601 – найпопулярніша модель. Їх було вироблено 3 мільйони. У рекламі розповідають про особливості цієї на ті часи крутої автівки. Ось ще одна новинка – один натиск на кнопку мийки та двірники починають працювати. Коштував автомобіль ціле багатство. Чекати на свій трабі доводилось часом до 18 років. Ближче до кінця існування НДР час очікування на новий Трабант був найдовшим. Бувало, що на простіші моделі, які коштували значно дешевше, треба було значно довше чекати. Тоді клієнту пропонували, мовляв, можна одразу без черги взяти дорожчу модель – Трабант 601S Deluxe. У 1989 році впав Берлінський мур. Трабі став символом змін, незважаючи на те, що сам він ледь вижив. Адже відколи Німеччина об'єдналася, більшість захотіла пересісти на західно-німецькі машини. Трабант зняли з виробництва. Остання модель з'явилась у місті Цвікау у 1991 році. Але захоплення від трабі живе і досі. Вулицями Німеччини все ще їздять до 30 тисяч екземплярів. За кермом трабі трапляються й колекціонери, як Патрик фон Крінке з Берліна. Свою першу модель він купив 10 років тому, бо автомобіль був дешевий в обслуговуванні. Сьогодні в його власності 12 трабі. Моделі у доброму стані коштують до 15 тисяч євро. Ті ганцен трабантфара, ті... Ще в 90-х Трабант був бюджетним автомобілем для студентів та пенсіонерів. Нині ж Трабі став справжнім ретро-автомобілем, відповідно і вартість утримання та ремонту вища, ніж це було 10-15 років тому. Свої трабі Патрик здає в оренду для кіно, телебачення та приватних клієнтів. Ця пара востаннє сиділа в трабі 25 років тому, але добре пам'ятає його особливості. Трабі люблять саме завдяки його дрібним вадам. Є речі, з яких ми сьогодні сміємося, хитаємо головою, тому що вони надто недосконалі для нинішніх часів. Але це пов'язано з життям багатьох східних німців, їхнім повсякденням, яке далеко не завжди було простим, але часто веселим. І саме тому Трабант сьогодні для багатьох людей – це дещо особливе. Тож, схоже, поки до трабі ще є запчастини, він не з'їде з німецьких доріг.